Семенченко Олена Анатоліївна, завідувач Пархомівським художнім музеєм імені Панаса Федоровича Луньова. Працює в музеї 28 років. 14 із них очолюю цей заклад. В свій час була ученицею Афанасія Федоровича Луньова і також директором шкільного музею з 8 по 10 клас. Пархомівський художній музей імені Панаса Федоровича Луньова на сьогодні є одним з унікальніших і одним з найцікавіших сільських музеїв України. Заснований він був у 1955 році учителем історії нашої Пархомівської середньої школи Луньовим Афанасієм Федоровичем. Він до нас сюди приїхав зразу після закінчення Великої Вітчизняної війни. Викладаючи історію, він вирішив, що діти перш за все повинні знати краще історію і культуру свого рідного села, свого Краснокутського району. Тому він запропонував дітям створити в школі краєзнавчий музей. Діти гаряче підтримали цю ідею. Вони ходили по території нашого села і Краснокутського району і збирали все, що вони вважали музейним. Вони приносили вишиті рушники, український одяг, керамічний посуд, предмети побуту, знаряддя праці, старовинні документи і фотографії. Це і склало першу експозицію маленького шкільного музею, який розмістився в одному з класів нашої школи. А потім Афанасій Федорович разом з учнями почав подорожувати. Спочатку до Харкова, потім поїхали до Москви, діти побачили справжні художні музеї, картинні галереї. І повернувшись додому, вони вирішили, що вони тепер займуться створенням саме художнього музею. Афанасій Федорович їм запропонував, щоб вони написали листи, попрохали допомоги у відомих художників, діячів культури, великих музеїв Радянського Союзу. І першими, хто відгукнувся, це були харківські художники. Саме в 1955 році спілка художників і подарувала пархомівці 50 своїх живописних і графічних робіт. Цей рік і війшов в історію нашого музею як рік заснування вже Пархомівського історико-художнього музею. Афанасій Федорович заснував клуб, який називався «Райдуга». На заняттях цього клубу діти вивчали історію світового мистецтва, знайомились з класичною музикою і літературою, а весь свій вільний час віддавали своєму музею. Вони тут і проводили екскурсії, вони і створювали разом з Афанасієм Федоровичем експозицію. І навіть директора цього музею також були учні, старшокласники. А на канікулах вони разом з своїм вчителем дуже багато подорожували. І де б вони не побували, в яких музеях, в майстернях художників, з ким би вони не зустрічалися, вони розповідали про свою мрію – саме створення художнього музею на селі. І додому діти завжди поверталися з подарунками. Цьому маленькому шкільному музею дарували такі великі музеї, як музей образотворчого мистецтва імені Пушкіна, музей Московського Кремля, Ермітаж, спілка художників СССР, художній фонд СССР, а також Харківський художній музей, історичний музей, багато відомих художників, діячів культури. Завдяки цьому Афанасію Федоровичу і його учням вдалося створити дійсно унікальну колекцію світового мистецтва. Афанасій Федорович Луньов є унікальною людиною, учителем з великої літери, який зміг запалити в душах дітей вогник любові, добра, світла. Він їх навчав прекрасному, але і навчав ще як жити і пронести оцю любов до прекрасного, до мистецтва, до людей через все своє життя. Не було його ціллю, щоб його учні були музейниками чи то художниками. Він вважав, що перш за все вони повинні бути людиною і в своєму серці зберегти цю любов, тепло до прекрасного. Це будиночок у Харитоненка був, ні, не заводу управління, це будиночок у Харитоненка був збудований для службовців. Для інженерів, так? Так, вони сюди приїжджали, там були для них. Тобто його батьки були інженерами? Його батьки були, батько Северин Антонович був цукроваром. І вони тут прожили майже 5 років. І Казимир у нас закінчив двохкласне сільське училище. 5 років провчився.